сильний гуркіт. На території Південмаша солдати Нацгвардії, які охороняють режимне підприємство, почули о 2-й ночі. В Охрівці одразу звернули увагу на підозрілий електрокар. Транспортний засіб чомусь пересувався з вимкненими фарами. Порушника зупинили. Спочатку водій поводився адекватно, аж раптом. Він підпорядковувався повністю, а потім 2 секунди часу, ну, пустив руку, я спів крикнути напарнику, що він потягнув руку кудись, ну, до пояса і одразу вистріл. Спочатку в мене, потім я впав в сторону, почав відповзати в сторону і ще 2 вистріли почулися. Михайла поранили в живіт, але куля пройшла по дотичній і лише подряпала шкіру. Іншому постраждалому поталанило менше. 21-річному Ігорю куля влучила в обличчя. Вояка тієї ж ночі прооперували в обласній лікарні імені Мечникова. Тим часом у поліції вже з'ясували всі сторінки біографії стрільця. Ним виявився 54-річний, раніше засуджений, фрезерувальник. Яким чином чоловік проніс до режимного об'єкта незареєстровану травматичну зброю, нині розбираються слідчі. З місця происшествия були з'яті вещественні доказательства. Це кабура, 2 патрона, а також впоследствии був обнаружен пістолет благодаря роботі кінологів. На місці обнаружено велике кількість металу. Тобто, вірогідніше всього, він завершав кражу металу. Поранених строковиків до лав Нацгвардії призвали навесні 2015-го. Цьогоріч восени на хлопців, яких у військовій частині вважають героями, чекає демобілізація. Документи на правительственні награди направлені, тому що вони молодці і діяли повністю. За замах на життя 2 військовослужбовців, підозрюваному у гучній справі, загрожує до 15 років або довічне ув'язнення. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.